Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка посилочки з нового аукціону. Тут мають бути банкноти різних країн світу. Багатенько тут у нас банкнот. Зараз роздивимось, що тут прийшло. Перша банкнота 10 к'ят, 1973 рік, Бірма. Зараз ця країна називається М'янма. Банкнота не банківського стану, але досить непогана. Наступна банкнота 1000 афгані, 1991 рік, країна Афганістан. Далі банкнота Непалу, 500 рупій з зображенням тигру, 2016 рік. Курс 1 непальська рупія дорівнює 29 копійок України. Далі теж непальська банкнота, 50 рупій, 2019 рік, з зображенням барсу. Ще одна непальська банкнота, 5 рупій, 2017 рік, з зображенням бика чи зубра. Зображення на оберті банкнот Непалу однакове. І ще одна непальська банкнота, 20 рупій, 2020 рік, з зображенням оленів. Тут теж Непал, 100 рупій, з носорогами, 2019 рік. І остання непальська банкнота, 10 рупій, 2020 рік, з зображенням антилопи. Чудові банкноти з зображеннями тварин. Далі ще одна банкнота М'янми, 100 к'ят, 1996 рік. Наступна теж М'янма, 50 к'ят, 1997 рік. Далі у нас банкнота Мозамбік, 50 тисяч метікал, 1997 рік. Це у нас банкнота Мадагаскару, 100 арі-арі, 2004 рік. Курс 100 арі-арі дорівнює 84 копійки. Наступна банкнота – це у нас Лаос, 500 кіп, 1988 рік. Далі у нас банкнота Камбоджа, 1000 ріель, 2016 рік. По курсу це 9 гривень 43 копійки. Наступна банкнота 100 песо, країна Гвінея-Бісау, 1990 рік. Наступна банкнота 20 доларів Гайана, 2006 рік, по курсу це 3 гривні 64 копійки. Далі банкнота 10 гурдів Гаїті,
2016 рік. По курсу це 2 гривні 89 копійок. Наступна банкнота В'єтнам 5000 донг, 1991 рік. Зараз по курсу це 7 гривень 76 копійок. Наступна банкнота 100 тисяч хорватських динар, 1993 рік. Далі 5 лір, Турція, 2009 рік. По курсу це 6 гривень 17 копійок. Далі банкнота Сомалі, 50 шилінгів, 1991 рік. Наступна банкнота 500 вон Північної Кореї, 2018 рік, 70 років незалежності, пам'ятна банкнота. І ще одна пам'ятна банкнота Північної Кореї – 5000 вон 2019 року. 70 років встановлення дипломатичних відносин між Китаєм та КНДР. Далі банкнота 1 Нгулт Рум, 2013 рік, країна Бутан. По курсу це 46 копійок. Далі банкнота Пакистану, 10 рупій, 2022 рік. По курсу це 1 гривня 36 копійок. Наступна банкнота Нікарагуа, 25 сантаво, 1991 рік. Далі у нас банкнота 5 піастрів Єгипту, 2002 рік. Далі банкноти Республіки Киргизстан, 1993 року, 10 тайин. Один тайин. П'ятдесят тайин. Це у нас знову Єгипет. Наступна Туркменистан. Банкнота 2017 року. 1 манат. По курсу це 10 гривень 90 копійок. Далі банкноти Таджикистану. 5 рублів 1994 року. Наступна банкнота Таджикистану більш сучасна – 5 дірамів, 1999 рік. Двадцять рублів 94-го року – Таджикистан. Десять рублів 94-го року. Наступна банкнота 1 рубль Таджикистану 1994 року. Перші банкноти Таджикистану дуже схожі на радянські, та й сам герб також схожий. І остання банкнота 1 дірам, 1999 рік, Таджикистан.
ось таке поповнення колекції в мене сьогодні. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.